На початку минулого тижня, 8 та 9 листопада, Україна знаходилася в теплому секторі циклону з центром над північним заходом Європи. Так, через переміщення атмосферних фронтів цього циклону по області пройшли невеликі помірні дощі. При цьому стовпчик термометра вночі складав 3,8 градусів, а вдень 8-13 градусів тепла. В решту періоду спостерігався антициклональний тип погоди, опадів не було. Нічні температури 10-11 листопада становили 1,8 морозу, в день 2,6 тепла. 12-14 листопада нічні температури знизились, становили від 6 морозу до 2 тепла, а день від 9 до 11 градусів тепла. Середньодобова температура повітря по місту Дніпро на 1,5 градусів перевищили кліматичну норму. І лише наприкінці тижня вони були нижчими, за неї на 2,5 градусів. Наступного тижня збережеться той же антициклональний тип погоди, тобто область високого тиску, опадів не передбачаємо. Лише наприкінці тижня, 19-20 листопада, погода області буде визначати луговину на північно-західного циклону і можуть пройти невеликі опади, може навіть з мокрим снігом. Окрім того, 19 листопада Гідрометслужба України святкує свій ювілей – 100 років. І щороку в цей день йде дощ та сніг.